Власниця кав'ярні в Летичеві Наталія Олійник розказує, намагається мінімізувати в закладі побутові відходи, відмовляє відвідувачі використовувати одноразовий посуд та впродовж 2 років відсортовувала пластик в окремий контейнер. Але через рік в нас цей контейнер забрали, сказавши, що зараз це не актуально, це нікому не треба, його нема куди здавати на переробку. Це місце, в якому ми народилися, в якому ми живемо, в якому ми плануємо, щоб жили наші діти. Із її слів, близько сотні летичівців виявили і зафіксували, як на цю ділянку за 3 кілометри від селища вантажівки з іногородніми номерами скидають непотріб. Та, каже, почали протестувати і боротися зі стихійним звалищем, щоночі чергувати біля нього, фіксувати все на фото і відео. Я була перша, хто поширив серед нашої громадськості, адже ніхто в Летичеві про це не знав. Паспортизований полігон за кількасот метрів та сміття фури скидають сюди, говорить Наталія Олійник. Найбільше обурення моє те, що не дивляться, що нас чекає. Це ж екологія, це наше здоров'я в майбутнє. Юрій Нянчук, який, каже, теж виступає проти стихійного звалища поблизу селища, розповідає. Це було 13 червня в 22:00. Тут знаходилось 4 автомашини з львівськими номерами, з сміттям, трактор, бульдозер. Це вигрузка сміття проводилася в присутності директора комунального підприємства «Злагоди». Директор «Злагоди» Микола Дядюк не приховує, уклав угоду до кінця року з київською компанією «Аріант-М» на тимчасове розташування сміття, яке, каже, кияни не встигають переробляти на Броварському заводі та не мають де його зберігати. За умовами угоди сміття кияни мали забирати з Летичева за 2-3 дні. Літні місяці вони до мене зайшли, запропонували заключити договір на тимчасове розміщення сміття на спеціальному майданчику. Я звернувся, звісно, я сам не рішаю, тому що ми є підпорядковані селищної раді КВП. За його словами, відповіді селищної ради він поки не отримав. Зв'язатися з головою селищної ради нам не вдалося. Микола Дядюк додає, коли до нього звернулися з київської компанії, зрадів, що комунальне госпрозрахункове підприємство «Злагода», яке наразі має бюджет проїдання, заробить грошей – 400 гривень за тонну сміття. Крім того, продовжує Микола Дядюк, кияни надали трактор для впорядкування майданчика, пальне та платню трактористу. От, в мене немає спецтехніки, яка б наводила порядок на сміттєзвалище. Взагалі. Це була як манна небесна. Ми не докладали «Злагода» до цього нічого. Чи вони його везуть з Львова, чи вони везуть його з Тернополя, то мене зовсім не цікавило. Ольга Салієва, яка намагається ідентифікувати, звідки завезли чергову партію сміття, розповідає, комунальники порушують законтрактовану угоду. Договір існує на те, що вони взяли сміття на зберігання. 3 дні сміття лежало, і потім його розгорнули, ось туди подвинули, далі засипати той рів. Тобто, а це нове сміття. Із її слів, залишене київською фірмою на тимчасове зберігання сміття не вивозять, а засипають. Юрій Нянчук говорить, від 13 червня ніхто із громадського патруля не бачив жодної машини, яка б відвантажувала і вивозила з майданчика непотріб. Директор «Злагоди» запевняє, фури забирають сміття. Протягом 3-4 днів забирали його. Сортувальний Борисовський завод. Юрій Нянчук говорить, на стихійне сміттєзвалище в час розвантаження фур викликали поліцію, екологів, ті перевірили документи і зафіксували порушення. Про них розказує Андрій Мартинов, начальник Державної екологічної інспекції Хмельницької області. Всі звалища мають відповідно до закону оформлені, мати дозвільні документи. Відповідальних буде встановлено поліцію, тому що матеріали вже направлені в порядку статті 214 до ГУНП у Хмельницькій області. Упорядковував звалище бульдозерист Василь Кушнір. Чоловік, який займається ще й вирощуванням насіння і саджанців, каже, не бачить нічого страшного в рекультивації сміття та хотів би взяти в оренду цю ділянку після використання. Отак пшениця буде рости, як от на полі. Ору, сію своїм насінням, збираю і це насіння продаю. Вже там не смітник буде. Не стихійне звалище. Андрій Мартинов говорить, ця ділянка забруднена і непридатна для фермерства. Вже обраховано розмір збитків за засміщення земельної ділянки. Він складає 148 тисяч гривень. Відібрані проби ґрунту, тому що ділянка забруднена. Зараз проводяться лабораторні дослідження. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.